Парі Матч та футбольні клуби «Шахтар», «Десна», «Верес», «Львів», «Дніпро-1», «Металіст-1925», «Чорноморець» та «Маріуполь» заряджені перемагати. Андрій – один із постраждалих в бійці на Олімпійському під час матчу «Динамо Олександрія». Перелом зі зміщенням кістки на руці, зламаний ніс та забій голови – це наслідки походу на футбол. Він тиждень мовчав, ми тиждень говорили за можливий коментар. І лише через тиждень, коли емоції вщухли, а рука болить трохи менше, він вирішив розповісти свою версію подій. Ось його версія передісторії та причин бійки. Пішли на стадіон, діти спіли гімн, боліли за «Динамо», кричали «Динамо», все класно було. Ультрас ребята подпалили бело-синие фаеры, которые никому не мешали. Был классный эффект. Было действительно крутое шоу. Но после бело-синего зачем-то была запалена дымовая шашка, как я понимаю. Я в этом не силен. Ну, это был едкий дым, который действительно начинал разъедать, наверное, глаза и тяжело дышать. Потому что дети начали дышать в шарфики. Многие пишут комментарии, зачем вы сели возле ультрас. Мы не сидели возле «Ультрас», мы сидели в 35-м секторе, это за три сектора до «Ультрас». То есть на футбол, когда я пересматривал, на 14-й минуте видно облако этого желтого дыма, которое реально начало ложиться на наши сектора, переходило в центральный. Есть у нас один папа, который действительно верит, что он в правовой стране живет, где можно что-то диалогом довести. Пошел к «Ультрасам», начал беседу. Цей потерпілий зараз на лікарняному, наслідки бійки. Тому дав нам коментар не на камеру, а телефоном. Ім'я ми змінили. Я прийняв рішення підійти до хлопців, перепросити. Перепросити в першу чергу за дітей, тому що у нас була велика група дітей. Та і крім нас, взагалі було багато дітей, так як це був дитячий день, відкритий. Я, чесно кажучи, давно не бачив таку кількість дітей на стадіоні. Відбувся певний діалог, але знайшлося кілька осіб, які через паркан почали лаятись, потім задули мені обличчя перцевим балоном, ну а далі почали перелазити через цей паркан декілька десятків осіб, і відбулося те, що відбулося, було просте побиття на очах дітей. Тут я той момент побачив, коли хватився за очі і почав відворачуватися, відходити від ультрасів. Один папа з нашої команди пішов вперед, я за ним, підійти до сітки ультрасу зі словами, що ж ви робите, ми з дітьми, вони все це бачать на очах у дітей таке робити. Ну, была агрессия, перепалка словесная, понятно. Сейчас дословно не скажу, как оно звучало. Я помню момент, когда начали перелазить ребята, и первый удар товарищ вроде принял на себя, и он за меня отскочил. Ну, и я стал там против троих-четверых. По факту бійки відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство, вчинене групою осіб. Карається обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на строк до 4 років. Розслідування триває, постраждалі спілкуються з адвокатами, але скільки триватиме пошук хуліганів, поки ніхто не знає. Поки всі говорять, то есть, напишіть заявлення, ходіть к следователю, діло буде проходити, якщо воно буде, понятно, как-то притормаживаться, соответственно, тогда уже вам нужен больше адвокат, который будет ходить и шевелить эти все дела. Але в цій ситуації цікава і позиція НСК Олімпійський. Ось цитати із їхньої офіційної заяви. Служби стадіону відреагували на факт порушення та за допомоги поліції оперативно зупинили конфлікт. Якщо на стадіоні склалася конфліктна ситуація або має місце будь-яка інша небезпека, не намагайтеся зупинити її самотужки. Повідомте про це службам стадіону через стюардів. До компетенції стюардів входить виключно організаційна допомога гостям арени. Вони можуть лише повідомити відповідну службу стадіону задля своєчасного усунення конфлікту або небезпеки. Кінець цитати. Стюарди все бачили, вони прекрасно бачили, вони ніяк не реагували. Ви розумієте, чому я туди пішов? Тому що стюарди не реагували взагалі. Я прийду стюардам, скажу те, що вони бачать. Вони бачили, вони стояли біля кухні, вони абсолютно ніяк не реагували. Якісь там повідомлення йшли від адміністрації НСК по гостомовці, що припинили там палити фаєра і так далі. Але ніхто ніяких дій не робив. Тому я підійшов до хлопців спокійно, там, в принципі, навіть був двох у мене з хлопцем. Але ж кажу, знайшлися там серед них і ті, хто вирішив зробити те, що вони зробили. Стюарти, більше всього їх зосередоточено возле фан-сектора. Они видели лучше всех эту ситуацию. Они первые, кто должны были вмешаться каким-то образом, либо к нам, видя, что мы уже идем туда. Мы
3 сектора йшли туди, вони вже повинні були якось реагувати. Я поспілкувався із заступником генерального директора НСК «Олімпійський» із адміністративної роботи, і прохання було прояснити ситуацію з приводу присутності поліції на стадіоні. Присутність поліції врегульована постановою Кабінету міністрів 341, номер 341 від 2012 року, де чітко прописаний регламент і можливість знаходження поліції на території стадіону. За правилами, правоохоронці не мають права заходити на територію чаші стадіону. Виключенням є звернення організаторів матчу до правоохоронних органів для заходження в чашу з метою припинення неправомірної поведінки. Поліція, звісно, розігнала бійку, але затримувати нікого не стала. Всі учасники бійки повернулися на свої місця та додивилися матч. З поліції був діалог, що у мене було запитання, чому надалі ті, хто проявив таку агресію, далі перелізли через паркан всі сектори і сидять, дивляться футбол. От і все, в мене була претензія, чому ніхто не робить ніяких дій там по затриманні. Поліція сказала, що вони взагалі не мають права тут знаходитися. Мені сказали, хочете, викликайте там наряди, викликайте, але ми тут не маємо права. Ми там погасили цей конфлікт, в принципі, все. Ми не маємо права тут знаходитися на цьому стадіоні. НСК «Олімпійський» надає послуги щодо організації матчу. Це стосується технічної частини, підготовки газону, освітлення, але він не є організатором матчу. Клуб-замовник, тобто клуб-господар поєдинку, надає перелік послуг, які і потім виконує НСК «Олімпійський». А відповідальність за безпеку несе клуб-господар, в цьому випадку «Динамо». Звідси рішення контрольно-дисциплінарного комітету УАФА штрафувати «Динамо» на 500 тисяч гривень. А ще зобов'язати провести наступні два домашні матчі УПЛ із частково закритими секторами 41 та 43, тими, де були ультрас. Також умовно покарати клуб матчами без уболівальників до кінця сезону. Тобто ще одна така бійка і умовне покарання може стати реальним. Позицію «Ультрас» з приводу цієї бійки ми, до речі, так і не почули. Я знову намагався зв'язатися з ними, але відповідь була лаконічною. Ніхто нічого говорити не буде. Я знаю, у «Ультрасів» є хлопці порядочні, які навіть своїх хлопців успокаювали, і нашим дівчатам підходили, говорили, дівчатки, краще відійдіть, тому що вони можуть і вас змістити на своєму путі. Є група людей, яких була, може, обіжена чим-то, ну, якими-то словами їх зацепило, ну, я не знаю, які це повинні були бути слова, услышанные или выдуманные, или они что-то хотели услышать, чтобы лезть, и действительно толпой против троих-четверых людей. Іронічно, що якраз в день матчу квитки для дітей були безкоштовними, було багато дітей з батьками. І я думаю, що побачити таке вживу для дітей, безумовно, це травмуючий досвід. Видів це все просто мой ребенок, младший син, і був момент, коли мама з нашої команди його держала уводить, он вырывался, хотел в эту толпу зачем-то лезть, словами «папа» драться. Ну, не дай бог бы, если бы он пострадал, я бы себе этого, наверное, не простил. И не знаю, как бы дальше развивались события. Пока ребенок не бросил футбол, занимается, ему это еще пока нравится, но на стадион не готов пока тоже в ближайшее время с ним пойти, потому что он в последнее время, если раньше в Ютубе смотрел какие-то свои видео, которые там сейчас все дети смотрят. Сейчас он начал смотреть драки «Ультрас» почему-то искать. Я с ним как бы общаюсь, говорю, ну тебе не надо, не смотри, это там инцидент бывает не так часто. Ми зараз не будемо ходити, тому що, ну, у мене дитина, допустим, ну, немає бажання зараз іти на стадіон, розумієте? Та це також є якась психологічна травма, потрібно часто пережити якось. Було все дуже просто, багато диму, батько підійшов, сказав, попросив. Хлопці проявили агресію, побили батьків, все, в принципі. Ніяке, бо там, знаєте, там вже починають придумувати, що там от спеціальна спланована провокація, там спеціально прийшли там із коляски, з дитячої і так далі. Тобто ні, насправді все дуже просто, банально. Всі учасники бійки на стадіоні повернулися на свої місця і нікого не було затримано. Ми вже надали запит до поліції з приводу отримання інформації щодо цієї справи. Як тільки буде дана відповідь на наш запит, ми продовжимо висвітлювати цю тему. І також хотілося б почути позицію «Ультрас», я впевнений, їм є що сказати. Парі матч та футбольні клуби «Шахтар», «Десна», «Верес», «Львів», «Дніпро-1», «Металіст 1925», «Чорноморець» та «Маріуполь» заряджені перемагати.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.